Колоритні традиції угорськомовного населення Берегівського району продемонстрував глядачам народний фольклорний колектив працівників культури Берегівського району «Розмарін». В рамках проекту Закарпатської обласної філармонії «Музика вихідного дня» музична вистава стала черговою порцією представлення культурних традицій багатонаціонального Закарпаття. Це дуже хороше починання адміністрації філармонії. Щонеділі в 17:00. Відбуваються в філармонії цікаві концерти. Попередньо це оголошується, анонсується і на сайті філармонії, і на сайті управління культури. Дата концерту, а саме 27 листопада, була вибрана не випадково, кажуть організатори. Адже саме в цей день на календарі церкви західного обряду розпочинається так звана перша неділя Адвента, яка уособлює різдвяний час, до якого залишається 4 тижні. І саме музична вистава знайомить глядачів із неповторною атмосферою Різдва. Сьогодні якраз угорці празднують перший день Адвента, реформатори, і якраз ми за то приїхали, щоб показати угорцям, живучи тут в Ужгороді чи в Ужгородському районі, що нехай немножко буде всім цікаво, що все-таки то, що вже забулося, як ото тепер проводиться у нашому районі. Та не тільки Різдвом закінчується постанова у виконанні близько 200 учасників, серед яких також діти клубних установ окремих сіл Берегівщини. На сцені під музичним супроводом майстерно відображено автентичні весільні звичаї угорськомовного населення Закарпаття, збирання винограду, варіння леквару та общипування гусей. Всі ці традиції були дбайливо збережені та передавались із покоління в покоління у глубинках Берегівщини. І саме завдяки цьому їх мають нагоду сьогодні бачити на великих сценах як Закарпаття, так і за його межами.